28 липня проголошено Всесвітнім днем боротьби із гепатитами. У нас є лише одне життя, є лише одна печінка. Гепатит може зруйнувати і те, і інше. Саме під таким гаслом цьогоріч медики привертають увагу до цього захворювання. За оцінками ВООЗ, кожні 30 секунд у світі через патології, викликані гепатитами, помирає одна людина. А під час війни, яку Росія розв'язала проти України, питання доступу до тестування, лікування та профілактики вірусних гепатитів особливо загострилося. Якщо у попередньому Ні роки у структурі їх виявлення переважав гепатит А, то зараз йдеться про типи Б та С. Гострий гепатит А – це є, в принципі, кишкова інфекція, яким можна інфікуватися через брудні харчі або воду, то в 23-му році ми зареєстрували 42 випадки проти 15 випадків минулого року. Серед дітей у нас зареєстровано 21 випадок цього року проти 2 випадків минулого року. Гострий гепатит Б у нас зареєстровано в першому півріччі 23-го року 18 вперше виявлених випадків проти 16 у 2022-му. Але особливо нас турбує те, що на гепатити Б почали хворіти діти. В 23-му році захворіло на гострий гепатит Б двоє дітей. Це вікові групи 1-4 роки. Якщо ми говоримо про гострий гепатит С, то в 23-му році нас зареєстровано 7 випадків. Із початку 2023-го 516 хворих із вірусними гепатитами пролікувалися в обласній клінічній інфекційній лікарні. Вірусні гепатити Б і С – це хронічне захворювання, однак лікування якого існує. Воно довго тривале, але найголовніше – безоплатне. Понад 95% людей, які мають вірусний гепатит С, повністю одужують після 3- або 6-місячного прийому ліків. На сьогодні у Закарпатській області роздано по первинній ланці, по районам більше 20 тисяч швидких тестів. Хворий може звернутися у будь-який час, перш за все, на первинну ланку. Якщо там виявляють швидкими тестами вірусний гепатит Б або С, тоді сімейний лікар направляє його до інфекціоніста. Якщо дитина заражається, наприклад, до року, то у 95-96% вірусний гепатит Б або С перейде в хронічну форму. У дорослих в більшості випадків гострий гепатит проходить безсимптомно і можуть визвати, перевести хворого до таких захворювань, як цироз печінки і рак печінки. Цьогоріч на Закарпатті вже зареєстрували 39 випадків хронічного гепатиту, із них 4 у дітей. І наші показники є вдвічі більшими, ніж в середньому по країні за підсумками півріччя 2023-го. Саме тому важливі профілактичні заходи, кажуть медики. До них належить і тестування, і вакцинація. На жаль, вакцини проти гепатиту С не існує. А от щеплення дітей від вірусного гепатиту Б входить до національного календаря і має робитися новонародженим. Проблема вакцинації в пологових будинках є досить суттєвою. Якщо ми говоримо про 2023 рік, то із 4778 новонароджених лише 2522 дітей, а це є 53%, розпочали вакцинальний комплекс. Для того, щоб отримати повноцінний захист, повинно всього отримати 3 дози. Це у пологовому будинку в першу добу, в 2 місяці життя і в 6 місяців. І цього є достатньо, щоб не захворіти. Медики також наголошують, пройти курс вакцинації можна у будь-якому віці. Тож, якщо у дитинстві з будь-яких причин пропустили курс щеплення від вірусного гепатиту Б, можна звернутися до сімейного лікаря не тільки за тестуванням, але й за рекомендацією до вакцинації.